Готові, я готовий. Час. Усім добрий день, панове. Я Сергій Янковенко. Презентую вам проект «Центр сталого розвитку Немирівської ОТГ», який ми підготували у команді з пані Людмилою і пані Ларисою. Чому є проблема, яку ми хотіли би вирішити? Є у Немирові активні громадяни, які хотіли би змін, але вони не знають, як це зробити, як розробити і впровадити проекти соціальних змін. І якщо це не змінювати, ну то є ризик, що років через 5 у цій громаді залишаться одні пенсіонери. Люди будуть виїжджати десь у краще місце, де вони ці ідеї можуть реалізувати. Наша ідея полягає в тому, що ми створюємо у Немирові центр сталого розвитку Немирівської ОТГ. Для того, щоб залучити активних громадян до вирішення місцевих проблем шляхом підвищення їхньої обізнаності у питаннях розробки проєкту соціальної дії і роботи в команді. Ось є центр, у цьому центрі є експерти, які допоможуть написати такий проєкт і сформувати команду. І нададуть підтримку на етапі реалізації, допомоги на етапі реалізації. Як ми це будемо робити? Будемо йти по задачах. Перш за все, створивши такий центр, ми проведемо інформування населення, що таке є, ну і активні громадяни ласкаво просимо до нас. Ми навчимо цих громадян основам проєктування соціального і методам роботи в команді. Як я вже казав, надамо сприяння у запуску проєкту. Ну і після того зробимо публічний звіт за результатами реалізації тих проєктів з тим, щоб усе населення громади дізналося, що це вдало і що це добре. Який ми очікуємо результат? Результат ми будемо вимірювати за кількістю активних громадян, які прийшли в центр, за кількістю проєктів, які вони підготували, ну і за тими проєктами, які були успішно реалізовані. Поговоримо про сталість. Ми очікуємо на те, що коли діяльність нашого центру по допомозі цим активним громадянам призведе через реалізовані їхні проєкти до покращення умов життя в громаді, це збільшить довіру як до центру, так і до того, що проекти варто втілювати. І громада буде активізована. Як більше громадян захочуть собі написати проекти. І цей процес може тривати, ну як я тут малюю, до нескінченності. Це у кількох словах, так скажімо, за 2-3 хвилини головна ідея нашого проекту. Якщо ви маєте запитання уточнюючі, я залюбки на них відповім. Дякую вам за увагу. Спасибо большое. Поддержим.